Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських армійців поранені внаслідок ворожих дій на Донбасі. Їх шпиталювали. Загалом за попередню добу 12 атак. У напрямку Світлодарська противник вів прицільний вогонь з великокаліберних кулеметів. Біля Водяного та Павлополя скинув з безпілотників осколкові гранати, а також обстріляв українські позиції з гранатометів і стрілецької зброї. Докладніше про ситуацію. Руслан Сміщук. Це передові позиції на Світлодарській дузі. Лінія фронту тут вдається вглиб непідконтрольних територій. Ситуація останнім часом доволі напружена. Гадять всього, що в них є, крім стрілки. Дистанція між лініями окопів дозволяє супротивнику частіше застосовувати великі калібри. Днями, наприклад, декілька годин поспіль ворог обстрілював армійців з мінометів. Найімовірніше, хотів знищити бойове обладнання, переконані вояки. На протязі трьох годин противник активно застосовував різні види озброєння, тобто по хаотично розкидаючи снаряди по лінії нашого взводного опорного пункту. Це було ціленаправлене, такий потужний обстріл по всій, можна сказати, по всій лінії нашого взводного опорного пункту з таким більшим наголосом на центральний пост. Так як я повторюся, противник хоче вивести з ладу обладнання для спостереження. Крім того, час від часу впритул до армійських позицій намагаються підходити нечисленні групи ворога. Чи то розвідники, чи то диверсанти. Немножко напряжена. Провоцирують частенько нас. З наступлення темноти починають питатися стріляти. Там от вивозки було десь неділю назад. Тут питались ночі. Два чоловіка було замечено. Пытались зрить по балке. Где-то метров, можно, 500, где мы их заметили. Не заметили, может, и ближе были б. Вояки відігнали їх кулеметною чергою. Загалом, від початку тижня ситуація на Донбасі дещо стабілізувалася. Її контролюють українські військові. З Донеччини Руслан Сміщук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Кримінальні розбірки у центрі Черкас. У поліції нашим кореспондентам надали відео нападу на кримінального авторитета Михайла Козлова. Той саме перебував у кав'ярні. Як туди увірвалися кілька невідомих у балаклавах і чорній уніформі. Закричали, що вони з СБУ, тому опору їм ніхто не чинив. Нападники з автомата розстріляли Козлова і втекли. Охоронці намагалися доправити потерпілого в лікарню, але не встигли. Дорогою він помер. Машину стрільців за годину знайшли спаленою на одному із пляжів. За минулу добу в Україні майже 7 тисяч нових інфікувань ковідом. Ушпиталили понад 2 тисячі хворих. 105 пацієнтів померли від ускладнень. Найбільше випадків у Харківській, Дніпропетровській, Донецькій областях і в столиці. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані понад 5 мільйонів 250 тисяч українців. І від сьогодні вся Україна в жовтій карантинній зоні. Школи працюватимуть за умови, що 80% їхніх працівників щеплені принаймні однією дозою вакцини. Для молодших класів і дитсадків зробили виняток. Їх закриють лише, коли регіон опиниться в червоній зоні. Театри та кінотеатри можуть бути заповнені до 2/3 місць. У кафе і ресторанах не більше, ніж 4 людей за столиком, а в спортзалах одна людина на 10 квадратних метрів. Носити маски в громадських закладах і транспорті, також дотримуватися дистанції залишається обов'язковою вимогою. Інакше обіцяють штрафувати. Зокрема, в Києві заявили, що за порушення протиепідемічних вимог штраф для підприємств стартуватиме від 34 тисяч гривень. І цього тижня у МОЗі заговорили про обов'язкову вакцинацію для освітян. Як педагоги працюють зараз і які норми планують впровадити урядовці? Про це в репортажі Сніжани Сидорук з Рівненщини. Світлана Гемберг – учителька музики. Вона однією з перших вакцинувалася проти коронавірусу. На початок навчального року мала два щеплення. Мало того, що я відчуваю велику відповідальність кожного вчителя за те, що ми несемо відповідальність за дітей – контакти наші з батьками. Тому, звичайно, вакцинація була для мене дуже важливою. У школі, де викладає пані Світлана, працює 66 педагогів та 18 техпрацівників. Щеплених майже 92%. Тож, попри жовту зону карантину, учні цієї школи знову сядуть за парти. Проблема, не буду говорити, існувала, але існувала тільки з технічними працівниками. Бо технічні працівники чомусь переконані були, що це важко, що це погано переноситься. Однак таких шкіл, які виконали норму вакцинації, у Рівні
активному ще напередодні лише 8 з 39. Чиновники від освіти зауважили, педагоги щеплювалися неохоче. На 1 вересня воно було в межах десь 30%. Зараз, коли ми говоримо, вже додали першу дозу вакцини, по-моєму, було станом на вчора 64%. Упродовж дня школи в буквальному сенсі боролися за право навчати офлайн. Мобільні групи медиків щеплювали вчителів на робочих місцях. Зрештою, до кінця дня норму вакцинації виконали 15 закладів. Дев'ятикласник Дмитро – один з тих, хто сьогодні йде до школи. На дистанційному навчанні дуже складно вчитися. То, що ти вдома, ти більш розслаблений, тебе більш хоче взяти лінію. І ти не можеш повністю сконцентруватися на навчанні. Загалом на Рівненщині свої двері для учнів відчинить лише третина освітніх закладів. Решту переведуть на дистанційне навчання. Натомість дитсадки працюватимуть по всій області, аж доки регіон не потрапить до червоної зони. Втім, це може статися доволі швидко, кажуть медики. На теренах Рівненщини останні 7 днів спостерігається найгірша динаміка. По Україні ми маємо 100% нарощування динаміки госпіталізації. Це очікувані показники, зважаючи на той рівень, незадовільний рівень вакцинації, яку ми наразі маємо. Нині на Рівненщині 2 дозами щеплені трохи більше, ніж 110 тисяч людей. Це навіть менше, ніж 10% населення області. Ольга Клюєва, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівне. На Чернігівщині у чоловіка вилучили наркотиків на понад 1 мільйон гривень. Правоохоронців викликали сусіди і повідомили про плантацію конопель. На місці саме перебував господар, який засадив город наркомісними рослинами. Серед іншого у нього вилучили 8 кілограмів готової для продажу марихуани. Чоловікові загрожує до 3 років за ґратами. Найменший у світі чайний будинок, якому 103 роки, такий журналісти знайшли в Ірані. За понад століття роботи у закладі створили власний рецепт чаю доброти. Які його інгредієнти? Про це далі. Між вулицями Тегерана, захований посеред Гранд-Базару та затиснутий між магазином одягу та дверима мечеті, розташований найменший у світі чайний будинок. Чайхана пана Казема площею лише 1,5 квадратних метра. Зовсім непомітна з головної вулиці ринку. І все ж таки залишається найвідомішим закладом серед поціновувачів чаю в іранській столиці. Я приїжджаю сюди постійно майже 50 років, бо мені подобається смак цього чаю. Також пан Казем дотримується всіх санітарних вимог, а це особливо важливо під час пандемії. Чайхана – на кшталт знайомих для нас кав'ярень. Традиційний заклад для країн Середньої Азії. У цього чайного будинку столітня історія. Його відкрили ще 1918 року. Потім його викопив батько Казема, який донедавна тут і господарював. До 2007 року мій батько керував цим чайним будинком. Потім він зламав ногу і більше не повернувся на роботу. Тому відтоді тут варю чай я. Зважаючи на мініатюрні габарити, тут немає ані столиків, ані стільців. Проте клієнти можуть присісти на табурети ззовні, серед ринкової метушні. І така тіснява зовсім не відлякує гостей. За день Казем обслуговує до 200 клієнтів. Окрім традиційного іранського чорного чаю, власник готує також напої з кардамоном і корицею. Але його улюбленим є фірмовий чай доброти. Це суміш м'яти, лимона та шафрану, що надає напою пікантного жовтого кольору. Кожен продає чай, але важливо знати, як правильно його приготувати. Чай, який готують з любов'ю, має зовсім інший смак. Для жителів Тегерана чай – невід'ємна частина життя. У середньому іранці споживають 9 маленьких філіжанок чаю на день. А це приблизно 100 тисяч тонн по всій країні щороку. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». І наразі це все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.